Бути чи не бути чистій воді у життєвому просторі українців – це питання не стоїть для спеціалістів студії води «Тритон». З їх допомогою все більше людей сьогодні звертають увагу на якість води у себе вдома. Мешкаєте ви в приватному будинку чи звичайній квартирі – значення немає. На всі варіанти спеціалісти підберуть компактні рішення. Часто буває, що ми входимо в об'єкт, коли вже зроблений ремонт, і тоді нічого нарушати невозможно. Да? Навіть в цьому випадку пригласіть наших спеціалістів, ми прийдемо і знайдемо і варіанти обладнання, і варіанти по розміщенню його у вас вдома. Якість нашого життя напряму залежить від води. Будь це приготування їжі, первинна обробка продуктів, нарешті просто втамувати спрагу. І ось який варіант у Тритоні пропонують власникам невеликих помешкань. Цій очисній системі, до речі, буде достатньо місця під кухонною мийкою. Задача ця вирішується дуже просто. Системою обратного осмосу, яка встановлюється під мийку, виводиться окремий кран, і у вас в наличі завжди більше 5 літрів чистої води. Система состоит из нескольких частей. Одна из них – это накопительный бак, в котором и содержится то необходимое количество воды, которое нужно всей семье для приготовления пищи и для питья. Эта система имеет 5 ступеней очистки, и после которых вода идеально питьевого качества. С поліпшенням якості води, розрахованої на господарсько-побутові потреби, відмінно впораються пом'якшувачі для води. У різних варіантах їх можна придбати у студії води «Тритон». Для отримання м'якої води у квартирах використовують пом'якшувачі кабінетного типу. Вони не займають багато місця і їх можна розташовувати у ванних кімнатах або ось таких невеличких приміщеннях типу кладової. В даному випадку наші господарі розмістили свій фільтр-пом'якшувач разом з колбою попередньої механічної очистки та манометром, згідно показань якого і відбувається заміна картриджу. Очищена, а отже м'яка вода – суцільні плюси для збереження краси, здоров'я та працездатності побутової техніки та сантехніки. Шкіра та волосся стають більш м'якими та пружними. Якість випраної білизни покращується, а економія на миючі засоби теж буде суттєвою. Економія миючих і чистящих средств достигне 8-10 разів. Труби, крани, сантехніка і бойлер довше прослужать без поломок. Звертаємо вашу увагу, що з початку січня студія води «Тритон» забезпечує своїм клієнтам безкоштовну доставку необхідних витратних матеріалів, таких як сіль або картриджі. А ті, хто протягом року зробив покупку на 2500 гривень, отримають у подарунок одне безкоштовне сервісне обслуговування.